Багато болю, але українці вже можуть по праву відчувати гордість за себе, за свою державу, за своїх героїв. І давайте сьогодні ми всі разом це відчуємо, відчуємо, яка сила є в нашому народі, в наших людях прекрасних. Ця сила завжди була і буде стільки, скільки ми будемо вірити у себе, скільки ми будемо зберігати нашу єдність, стільки, скільки ми будемо боротися за Україну і стільки, скільки ми будемо працювати заради нашої спільної української перемоги. Ми маємо бути свідомі того, що цього тижня Росія може постаратись зробити щось особливо гидке, щось особливо жорстоке. Такий у нас ворог, але і будь-який інший тиждень за ці півроку Росія робила те саме постійно, гидке і жорстоке. Одне з ключових завдань ворога – принизити нас, українців, знецінити наші можливості, наших героїв, поширити зневіру, страх, поширити конфлікти. Тому важливо ніколи жодної хвилини не поступатися цьому ворожому тиску, накручувати себе, не проявляти слабкості. Ми всі маємо бути достатньо міцними, щоб протистояти будь-яким ворожим провокаціям, стільки, скільки потрібно, щоб змусити окупантів відповісти за всі свої удари і за той терор, за Харків, за Донбас, за Азовсталь, за Миколаїв, за фільтраційні табори, за Бучу, Ірпін, за всі міста. Ми всі маємо бути достатньо міцними, щоб вистояти і пройти увесь шлях до української перемоги. Тому тримаємось разом, допомагаємо одне одному, відновлюємо зруйноване, боремося за усіх наших людей і вболіваємо за тих, хто представляє Україну сьогодні обов'язково за Усика. Наш хлопець. Віримо у себе, віримо в Україну. Слава кожному з вас і кожній. Слава Україні!